Привіт! Вітаю тебе на каналі «Смачна кухня» з Наталею Данилюк. Та сьогодні поринемо з тобою в дитинство. Приготуємо смачну сирну запіканку. Для цього нам потрібно 500 грам сиру, 100 грам цукру, 50 грам манки, 3 яйця, 50 мл молока, дрібка солі та 100 грам вершкового масла. Займемось приготуванням. Спершу візьмемо яйця, цукор та все перемішаємо до однорідності. Збиваємо протягом 50 хвилин до утворення піни та стійкості. Далі вводимо творог. Гарненько все перемішуємо. Якщо ви любите більш однорідну консистенцію, творог можна збити блендером. Додаємо молоко, дрібку солі, манку та розтоплене вершкове масло. Перемішуємо до однорідності та відкладаємо на 30 хвилин. Готову масу переливаємо у форму, змащену вершковим маслом, та випікаємо 30 хвилин. Смачного